ранок продовжується. У студії працює Влад Сокальський та Мирослава Муквич. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Сьогодні розпочинається акція пам'яті жертв Голодоморів «Сопричастя», і у нас вже є гості. Саме до нас в гості завітали Андрій Синиця та Галушчак Ростислав, члени спілки української молоді в Україні. Доброго ранку, хлопці. Доброго вам ранку. Розкажіть трохи більше про цю акцію, в чому вона полягає. Акцію було започатковано вже 16 років тому, і вона покликана солідаризувати українців різних країн в питанні пам'яті жертв голодоморів. Мається на увазі всіх голодоморів, не лише 32-33 років, а всіх, які відбулися в 20 столітті. Акція включає в себе три основних компоненти – це молитва, піст і добра справа. Ну, стосовно молитви, то все здавалося б зрозуміло. Тут варто згадати всіх жертв і помолитися за їхні душі. Щодо посту, то традиційно ті, кому це дозволяє здоров'я, утримуються від споживання їжі протягом 33 годин. З 7-ї години сьогоднішнього дня вже почалася акція і до 16-ї години наступного дня. Таким чином ми намагаємося якось наблизити себе до розуміння того, що ті люди переживали в той момент. Хоча, звісно, екстремальне голодування протягом такого короткого часу не може нам дозволити осягнути всього жаху тої ситуації. І добра справа – це добра справа. Кожен вправі для себе вирішити, яку добру справу, відкладену раніше чи, можливо, не зроблену раніше, він хотів би зараз зробити тим, хто є в потребі наразі. Ми знаємо, що акція «Сопричастя» буде діяти по всьому світу, не тільки на території України. Так. Ну, власне, і перша акція була проведена членами спілки української молоді в Україні і в Австралії. Ну, сама віддалена частина нашої організації, але якось і від них та ініціатива перша йшла. Стосовно учасників, чи ви знайомі з ними? Ну, точніше, ви ж не знаєте, чи людина зробила добру справу, і вона повинна це якось зафіксувати, чи просто це на її особистому сумління залишається, власне, так? Ну, як колись казали, сумління – найкращий контролер. Ніхто нікого не перевіряє, і жодних звітів з селфі ми не виставляємо, звичайно. Це особиста справа кожного, і це справа його сумління. Стосовно масштабів, наскільки люди знають про цю акцію і беруть в ній участь? Чи відомі вам оці моменти? Промокампанію з висвітлення акції ми проводимо практично щороку. Інколи це була і реклама в транспорті, реклама на телебаченні, в радіо. Ми не ведемо обліку цих людей, ми не ставимо собі за мету досягнути якоїсь, скажімо, масовості. Тобто є багато людей, які потім просто розказують нам, що вони теж солідарно з нами голодували, молились і робили щось добре. Про добрі справи не прийнято говорити, хизуватися ними, але розкажіть, яку добру справу сьогодні зробите саме ви? У мене ще стоїть вибір, я не хочу про це говорити наперед. Мене ще дуже зацікавила саме от сорочка Ростислава, саме ось ці нашивки. Що вони означають? Це є однострій, офіційний, ну, типу, офіційний одяг сумівця, ну, члена спілки української молоді. Саме ці нашивки означають відбутий захід. Тобто за кожний відбутий захід тобі дають якусь нашивку, яку ти можеш прошити або на однострій, або ще кудись. Зазвичай якісь новіші нашивки ти нашиваєш, старіші знімаєш. І, як кажуть декотрі сумівці, це є паспорт. Тобто по ньому можна визначити, з якої ти країни, скільки приблизно тобі років, скільки ти років в організації, і, ну, які ти відбув заходи, і щось в плані того. Трохи більше про вашу організацію, чим вона займається, окрім організації саме подібних заходів, акцій? Загалом діяльність організації направлена на виховання молоді і дітей. Дітей від фактично 4 років і до повноліття. Які саме події, заходи ви ще організовували, наприклад, цього року? Про що можете розказати? Є ряд традиційних заходів, які ми проводимо щороку. От якщо глянути це ось на шивку, це, наприклад, акція «Доба», коли в музеї політв'язнів на вулиці Коперника
молодь добровільно на одну добу закриває себе, аби більше пізнати історію того, що було в тих стінах колись, аби для себе щось зрозуміти і осягнути. Угу. Також традиційними є акції з вшанування пам'яті полеглих бійців, догляд могил військових поховань, які є в області. Остання така акція, коли це тиждень тому відбулася на Лисоні. Хлопці, стосовно, ви вже згадували про те, що ця акція проходить по всьому світі. Чи відомо вам, як відбувається це в інших країнах? Як відзначає українська діаспора цю акцію? Як вона проходить? Проходить вона приблизно так як тут, оскільки зараз вже інформаційні можливості дозволяють комунікувати, і все приблизно однаково і виглядає. І це дає можливість іншим народам збагнути про події, які відбувалися в Україні? Безумовно, але важко сказати, чи самі ми до кінця усвідомлюємо весь трагізм тої ситуації. Одним з основних моментів, який ми хочемо підкреслити цією акцією, є те, що не можна ховати цю проблему лише за фразами про мільйони невинних жертв кривавого режиму. Uh-huh. А варто осягнути це в розрізі цілком конкретної людини. І, ну, на щастя, ще є живі свідки тих подій, які можуть розказати. І саме їм повинно належати основне слово в ці дні, а не політикам чи історикам. Оскільки, ну, як я вже сказав, за словами про мільйони не ховається нічого, лише гола статистика. А саме спілкування з людьми, які безпосередньо пережили ці трагічні події, воно дає усвідомлення всього жаху ситуації. Тобто свідки будуть присутні на акції, так і якимось чином? Ні, тому що свідків все менше і менше. Але важливо, щоб ті свідки були вислухані. Друзі, в нас в гостях Андрій Синиця та Галушак Ростислав, члени спілки української молоді в Україні. Ми поговорили про акцію, яка називається «Суперчастя». Так, вона буде діяти по всьому світі. Долучитися може будь-хто з вас. Саме головною умовою є те, щоб не їсти, так, впродовж. Ну, це відносно бажання людини. Це виключно за можливостями людини. Угу. Кожен сам може окреслити собі межі того посту, наскільки може витримати. Наскільки є його можливості адекватні. Тобто, якщо людина здорова і абсолютно свідома, то вона може дотримуватися повного строгого посту протягом 33 годин. Юнацтво ми стараємося не залучати до цього, оскільки вони ще... Ну, організм не настільки загартований. Не загартований, і просто це є трохи невірно стимулювати таких речей. А це коли закінчиться акція о 16-й годині? О 16-й годині, в той момент, коли в Тернополі збираються на театральному майдані, оскільки первинна ініціатива акції виходила з Тернополя, то акція завжди приурочується так, аби до моменту урочистостей в Тернополі пішов. Друзі, не забудьте о 16-й годині сьогодні запалити свічку. Таким чином ви вшануєте пам'ять жертв Голодомору. Хлопці, ми вам дякуємо за те, що ви завітали в нас в студію, і дякуємо вам за вашу роботу. А наш файний ранок продовжується. Будь ласка, я не знаю, як звати наших гостей, але оцей, який не в шевронах. Ви можете сказати, що піст почався вчора, так? Правильно я розумію? Тобто сьогодні, так. Тобто сьогодні починається. Ви мені і зараз скажіть, що піст почався вчора, по 7 годині ранку. Тобто уточнити, що не просто почався, а що почався вчора. Так. Оце ми пишемо програму на завтра. Так. Безумовно. Дивитесь на нашу ведучу і то озвучуєте. Ще раз питання, якщо можна повторити, щоб просто адекватніше. Коли розпочався піст і скільки він триватиме, так? Правильно, Людмила Романівна? Та частина акції, що стосується посту, вона розпочалася вчора о 7 годині ранку в п'ятницю. І таким чином 33 години збігає сьогодні. Добре. Все, дякую вам дуже. Давайте сфотографуємося.